Швидкість, мобільність, результативність як повсякденної діяльності, так і планування і проведення бойових операцій у Збройних силах будь-якої країни визначає насамперед її логістичне забезпечення. Природно, що ефективне проведення міжнародних навчань вимагає злагодженості логістичних механізмів усіх його суб'єктів. Оскільки Військово-морські сили України є постійними учасниками багатонаціональних тактичних груп, міжнародних навчань та спільних тренувань, досягнення взаємосумісності у логістиці з країнами-членами НАТО є важливим. Яким чином відбувається планування логістичного забезпечення у країнах-членах НАТО, розповідали інструктори навчально-тренувальної місії «Орбітал» представникам командування логістики Військово-морських сил України під час кількаденного курсу, що відбувався в Одесі. Ми знайомили наших колег з механізмом нашої системи логістики. У цьому полягають основні відмінності у логістичному забезпеченні між нашими країнами. Під час цього курсу інструктори навчально-тренувальної місії «Орбітал» детально зупинилися на кількох аспектах власної системи логістичного забезпечення. Ми дослідили кількарічний досвід Збройних сил України, який вони отримали в бойових діях на Сході, і переконані, що такий обмін досвідом буде взаємовигідним. Як відзначив Пол Холланд, цей курс вони розглядають і як можливість ознайомитися з українським досвідом. Під час даного курсу ми приділяли значну увагу питанням налагодження зв'язку між усіма учасниками логістичного ланцюга, які будуть задіяні під час певного навчання чи будь-якої іншої військової операції. За словами іноземних інструкторів, подібні курси щодо планування логістичного забезпечення відбуватимуться і в майбутньому, що безперечно сприятиме ефективному функціонуванню і розвитку системи логістики Військово-морських сил України та досягненню взаємосумісності з країнами-членами НАТО і партнерами.